Не існує сьогодні такої поверхні, яку б неможливо було якісно пофарбувати. Своєрідний лозунг, під яким у салоні Botica Paint Shop провели зустріч зі студентами школи Art Design. Колір – це те, з чого починається кожен дизайн-проєкт. Його глибина, відтінок повинен бути відображенням душі і характеру замовника. А для дизайнерів, архітекторів задоволений клієнт – головна мета. Так как сегодня к нам в гости придут студенты школы арт-дизайн, мы поговорим о цвете, о краске как инструменте достижения цвета в интерьере, в экстерьере, на разных поверхностях, о возможностях краски и цвете, собственно говоря. О цвете и о красках мы поговорим на примере английского бренда Little Green. Это производитель красок, который делает все возможное, чтобы выбор цвета и краски стал максимально комфортным, уютным и результат был 100%. Як поєднати естетичну складову і практичність, у салоні Botica Paint Shop знають на всі 100. Адже щодня допомагають дизайнерам і просто господарям, які вирішили оновити свій простір, обрати той колір, який буде радувати щодня. Сегодня мы с нашими студентами приехали в салон, с которым мы уже не впервые сотрудничаем, потому что они являются профессионалами своего дела. Поэтому, когда на теории мы рассказываем что-то нашим студентам, то, естественно, нормально и хорошо показать им это на практике. Все-таки зачастую люди считают, что финишное основание, оно может закрывать все вопросы. Подготовка основания имеет значение, правильность подбора финишной краски имеет значение, потому что разная степень глянца, разное предназначение у продуктов. Вибір того чи іншого покриття завжди залежить від приміщення, у якому воно буде використовуватись. Це правило для довгострокової експлуатації пофарбованих поверхонь. І воно єдине для усіх торгівельних марок, які сьогодні існують. Это степень износа, это степень глянца, потому что глубокоматовые краски – это безумно красивые продукты, но они не всегда являются практичными. Высокоглянцевые продукты являются безумно практичными, они выдерживают практически все, но эстетически они не всем нравятся. Задача дизайнера – это подобрать золотую середину между эстетикой и эксплуатацией. Важливий фактор, який мають знати молоді фахівці у сфері дизайну і архітектури – це декоративна складова проєкту. У салоні Botica Paint Shop пропонують ліпні елементи декору «Орак Декор». Тож, на зустрічі зі студентами презентували нову колекцію цього виробника. Сьогодні студентам школи Art Design ми презентуємо нашу новинку 2020 року – це колекція «Орак New Classics». Данная коллекция выпущена и приурочена к 50-летию компании «Орак Декор». Это очень интересные инструменты для достижения красивого, практичного интерьера с применением сложных элементов подсветки, декора, которые не требуют дополнительного ухода, очень просты в эксплуатации и монтаже. Впливає на сприйняття кольору та декоративних елементів підсвітка та поєднання з іншими відтінками. Каждый день мы сталкиваемся с тем, что цвет всегда был очень важным для достижения интерьерных целей, да, для того, чтобы картинку оживить, сделать ее красивой, чтобы она была комфортной. На сегодняшний день цвет приобретает все больше и больше положения, да, в проекте. Справжній професіонал той, хто не тільки знає свою справу на всі 100, а й вміє ділитися досвідом з іншими і презентувати кращі інструменти для досягнення максимальних результатів. Botica Paint Shop з радістю зустрічає новачків дизайнерської архітектурної спільноти, а черговий майстер-клас для студентів арт-дизайн – доказ тому.